День вишиванки – це, ну, напевно, найграндіозніший флешмоб, який тільки можна було придумати. Мені, як чернівчанину, ну, дуже приємно, що цей день придумали в місті Чернівці. Да? Тобто, саме перший організатор, здається, це 2007 рік був, університет наш. І цей захід підхопили на сьогоднішній момент. Ми знаємо, що його абсолютно всі вже. Да? Тобто, в всіх країнах світу. Незважаючи в різний спосіб, тобто це може бути, я не знаю, там якісь рухи на вулиці, да, або просто робоче місце, але всі українці в цей день одягають вишиванку для того, щоб показати свою причетність до України, як до такої. Да? Ну, тут одночасно в один день це дуже потужний захід, і це те, що об'єднує націю такої держави, яка тільки-тільки формується, напевно, да, і росте. Ви з самого першого дня вишиванки її проводили? Ні. А коли ви почали? Ну, я скажу, що дану вишиванку, вона не куплена, це вишита дружиною пошита на мій день народження. Тобто я не мав змоги такої, ми з першого дня не долучались. От. Але зараз стараємося завжди цей день носити вишиванку.